мальовані квіти, веселі діти по той бік екрану не злазять з дивану. Побачили вінні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену-зелену, і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. На роботу і даримо,
і знайди, і випробуй, і вичини від неї всі диявольські діяння, заборонені чистим духом, відчини їх, очисти тіло твоїх рук, і вживши бистро твого діяння, скоро сокрушивши сатану під ногами його, і дай її перемогу над ним і над його нечистими духами, щоб вона, одержавши милість від тебе, сподобалася, безсмертний небесний твої тайні славу тобі вославляла, Отцу і Сину, Святому Духові, нині по всяк час, на віки вічні. Творіння визволи від ворожої неволі, і прийми твоє небесне царство, відкри і духовні очі, щоб осяяло її світло Євангелія твого. Дай їй на все життя ангела світлого, щоб охороняв її перед усякими ворожими підступами, перед зустрічю з лукавим, перед південним бісом, перед лукавими примарами. Вижене з нею всякого лукавого і нечистого духа, що скрився і знайдеться в серці її. Вижени з нею всякого лукавого і нечистого духа, що скрився і знайдеться в серці її. Вижени з нею всякого лукавого і нечистого духа, що скрився і знайдеться в серці її. Духа, в мене духа лукавства, духа його служіння, всякого користолюбства, духа неправди, всякої нечистоти, що діється з диявольської науки, вчини її, словесне вершення святого Слава Христа Твого, щасливим членом церкви Твоєї, дочкою спокоївницею царства Твого, що поживши згідно з твоїми заповідями, зберігши печень непорушну, і захоронивши ризу неосквернену, дай жила блаженство святий у царстві Твоєї, благодаті щедротами, що лику любі мирного сина Твого, що з ним благословені си, з присвятим благим, що отворшим Твоїм духом, нині повсякчас і навіки вічні.
що відкрити ум її на розуміння на прийняття дані собі Христової, на пізнання істини, її мені посвящав, насилення душі і тіла, що вона любила Господа Бога всім серцем своїм, усією душею своєю, усіма мислями своїми, і ближнього свого, як саму себе. Щоб вона широсердечно взяла благе ярмо Христове на себе з насолодою, несла тягар його, і щоб ухилялася усіх похотів тілесних. На слухання віри і прийняття голосу Божественної Євангелії нехай буде відкритий слух її. Що підносила руки свої до святині, вчинила правду на всякий час і благословляла Господа. Що вона ходила слідами заповідей Христових. Хрещається Рева Божа Дарина. В ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Супер, давайте комплімент. Западай мені світу, і що зняється світом над черезою, прийми милосердний Христе Боже наш. Вручається нам Божа Тарина в різу правду. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Прими оцю гарячу свічку і старайся в цьому житті своєму просвічуватися світлом віри. І добре діло, щоб коли прийде Господь, ти могла світло вийти на зустріч Його і всіма святими увійти до заборону, почертов небесної слави Його і царювати на світ безконечного віки вічно. Амінь. Господи, помолімо! І божественне свячення, що творящому помазані, ти не дозволив знову родити рабу твою, нову просвічену дарину, водою і духом дарував її, відпущення віки вольних і невольних. Сам Владико, Син Царю, добросердний, даруй їй печать дару Духа Святого, всесильно поклоняємо Твого Духа і причастя Святого Тіла і чесного крові від Христа Твого, охорони Твоїм освячені, тверди православні вірі, визволи від лукавого від всіх починань її, душу її збережи, спасена твоїм страхом у чистоті і правді, щоб вона у всякому ділі і слові один, що тобі стала, дочкою, наслідницею небесного твого царства, бо ти все по нашому ми спасали, і славу Силаємо, оцей Сини Силами Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Печать дару Христа, Вишня, у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Вишня, у Христа хрестилися, у Христа Аллилуйя!
боюся. Господь, захисти життя мого, кого страшуся. Господь, світло моє, спасите мій, кого боюся. Слава Тобі! Слава!
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Весь світ засияла.
з тобою зрадився, зділено плотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився. Пастушки зяпятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють, на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, господарю і цій господині, щоб ми тебе вихваляли щодня, щодня, щогодини. Даруй літа щасливі наші немці Україні. Вінши. Наш я. Ісусик маленький. Ісусик маленький, ми все не дрімає своїми руками, ми світ внімає вашу хатину і нашу хатину. І всю Україну. Христос все рождає. Слав ім'ю.